на території Пісочинської громади відсутній басейн, дітей дуже багато і взагалі бажаючих, які мешкають в нашій громаді, велика кількість, бо ми проводили соціологічне опитування, що люди бажають в нашому селищі, в нашій громаді, і один із перших пунктів був це басейн. Тому ми звернулися до обласної державної адміністрації за підтримкою, отримали цю підтримку, і цей об'єкт було включено до програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Будуть передбачені всі умови для інклюзії, там буде ліфт, на другому поверсі буде сучасна хореографічна зала велика, також на першому поверсі, крім великого басейна, буде маленький басейн для дітей, де плануємо відкрити і реабілітацію для дітей з особливими потребами.